Сьогодні заборгованість за житлово-комунальні послуги загалом з врахуванням заборгованості за електроносії, за житлово-комунальні послуги, за газ більше 20 мільярдів гривень. Тобто це означає, що в людей просто немає можливості платити за цю комуналку. Тому, але чи буде підвищення? Мій прогноз, що буде. Тому що та політика, яку веде нинішня влада, веде до підвищення. От, наприклад, більше 2 мільярдів доларів у цьому році вже заплатили за імпортне вугілля. Воно лягає, оскільки вугілля використовується на теплоелектростанціях, для вироблення енергоносіїв, для вироблення тепла, воно лягає у вартість житлово-комунальних послуг. І якщо українське вугілля купується по 89 доларів за тонну, американське вугілля купується по 113 доларів за тонну, і це без вартості доставки, в мене питання, хто буде сплачувати за це задоволення? Безумовно, за це будуть платити українці, кожен з нас, бо це ляже у вартість енергоносіїв. Нам влада розказує, президент, прем'єр, усі інші розказують, ми вас всіх забезпечимо субсидіями. Вони не народ забезпечують субсидіями, вони в народа забирають гроші і під виглядом субсидій віддають олігархам, власникам теплокомуненерго, тобто грабують людей на космічній вартості тарифів, потім іще на субсидіях. Оті 60 мільярдів гривень, які в бюджеті цього року передбачені на субсидії, якби в людей була нормальна зарплата, не копійчана, якби вони чули нас і піднімали зарплату, не треба було б 60 мільярдів гривень тратити на субсидії. Ці гроші можна було потратити на медицину, на освіту, на будівництво житла для молоді, на ремонт доріг, масштабний ремонт доріг, щоб люди не гинули кожен день у дорожньо-транспортних пригодах. А вони через субсидії вимивають і розказують, ми робимо для того, щоб дати вам субсидії, а насправді дають олігархам, консервуючи бідність і енергозалежність. Тому що не проводять масштабної енергомодернізації, не знижують споживання енергоносіїв тощо. Крім того, вартість газу сьогодні справді завищена. Прив'язали штучно постановою уряду від 26 квітня минулого року, яку ми оскаржуємо в суді, і більше року адміністративний суд окружний Києва не може розглянути наш позов, бо судді то дурні, то больні, то ще якісь. Закон передбачає 2 місяці на розгляд справи, вони більше року не можуть розглянути. Так от, цією постановою ціна на газ, на український газ власного видобутку, прив'язана до імпортного паритету, до ціни німецького хабу. І ми платимо по 7 тисяч гривень. Бойко, той представник так званого опозиційного блоку, розказує, що можна знизити. Да, можна. Коли він півмільярда доларів, які вкрав на вишках і за які не відповів, верне до державного бюджету, можна справді трохи знизити. А якщо говорити більш масштабніше, серйозніше, то для нас ключове – це зменшення споживання імпортного газу, збільшення видобутку власного газу, власного вугілля. Чи та політика, яку проводить нинішня влада, збільшує нашу енергонезалежність? Ні. Вона навпаки посилює нашу енергонезалежність. Тому що, коли ми мільйони тонн вугілля, за яке платимо мільярди доларів, купуємо за кордоном, замість того, щоб купувати власне вугілля. У мене питання. Ми купуємо українське вугілля за 89 доларів, а імпортне вугілля по 113. А чому ми українським шахтарям не платимо за вугілля по 113 доларів? А чому? Це тому, що це корупція. Тому що через фірми-прокладки беруть, купують імпортне вугілля. Ви заплатіть українським шахтарям по 113 доларів. Так це їхні зарплати. Це податки до українського бюджету. Коли ми платимо за тонну вугілля 113, за тонну імпортного вугілля, ми американським, юарським, в'єтнамським, австралійським, російським шахтарям платимо зарплати, замість того, щоб платити українським шахтарям. Так, у нас он 20... Вугілля ж антрацитової групи там під окупацією. Секунду, ми говоримо не лише про вугілля антрацитової групи. Я маю на увазі, в тому числі, і газову марку вугілля. У нас внаслідок відсутності відповідної державної політики, у нас уже падіння видобутку газового вугілля мінус мільйон тонн на державних шахтах. Дефіцит газової марки вугілля на наступний рік прогнозується на рівні 5 мільйонів тонн. Тому що ми не вкладаємо, для того, щоб видобувати вугілля, треба вкладати інвестиції. А щоб вкладати інвестиції, треба мільярди доларів тратити не на імпортне вугілля, а на те, щоб Нововолинську шахту ввести в експлуатацію, на те, щоб затвердити інвестпрограму по Червоноград вугілля об'єднанню, щоб там не 6 шахт, а 24 шахти працювало. І тоді буде наше вугілля. А ви згадаєте мене, сьогодні ми, у нас потреба в антрацитовій марці вугілля на цей рік 8 мільйонів тонн, ми за нього майже 4 мільярди доларів з державного бюджету заплатимо. Наступного року ми ще будемо 5-7 мільйонів тонн газового вугілля купувати. І нам будуть розказувати, треба негайно купувати, бо будемо без світла, будемо без тепла і без усього іншого. Я сьогодні попереджаю, що ця політика веде до того, що шахтарі залишаються без роботи, без зарплати, що ми за рахунок коштів українських платників ПДВ
податків, створюємо робочі місця нашим закордонним конкурентам, і головне, ми підриваємо енергетичну безпеку держави. Я вже не говорю про переоснащення наших ТЕЦ на газову марку вугілля. Тому що навіть якщо гіпотетично представити, що уряд візьме і переоснасте, бо це мінімум 3-5 років треба, і так само мінімум 3-5 мільярдів гривень. Так а де ми візьмемо газове вугілля? Його в нас так само не буде з такою політикою, як і антрацитово. А російський газ, про який ми говоримо, ми ж купуємо той самий російський газ, тільки який транзитом пройшов через нас. До речі, транзит, вартість транзиту, відповідно до договору Тимошенко-Путіна, який укладений на 10 років, без права перегляду ставок транзиту. Ми по цьому транзитному договору про транзит російського газу через Україну щороку втрачаємо мінімум 2 мільярди доларів, тому що ми не можемо переглянути із 2009 року ставки транзиту. І все це в підсумку приводить до політики залежності, тому щоб знизити вартість житлово-комунальних послуг, що пропонуємо ми? Перше, нульову рентну ставку на видобуток з нових скважин. Інвестор має сюди прийти. Ми маємо більше видобувати власного газу. Сьогодні ми у рік видобуваємо 15-18 мільярдів кубів газу, а нам треба мінімум 40 мільярдів. І якщо ми не так, будемо... Так, говорять, що цього якраз достатньо, щоб закрити внутрішнє споживання. Ні, цього, цього достатньо, щоб закрити внутрішнє споживання на житлово-комунальне господарство. Але в нас ще як мінімум 20 мільярдів кубів газу йде на промислове виробництво. Якщо ми дорогий газ спрямовуємо на промислове виробництво, все це лягає у вартість потім товарів, які вироблені. Тому надзвичайно важливо це енергомодернізація. Чому наша команда пропонує масштабну енергомодернізацію країни і модернізацію загалом, звільнення нового устаткування від сплати податків? Тому що у нас устаткування за царя гороха, 90% собівартості – це вартість енергоносіїв, а зарплати там кіт наплакав, а треба, щоб було навпаки. І тому ми пропонуємо звільнити від сплати податків, нове устаткування, масштабну модернізацію, зниження вартості енергоносіїв, зниження собівартості продукції і, як наслідок, збільшення її конкурентоздатності на зовнішніх ринках. Нічого цього, на превеликий жаль, зараз не робиться, тому що влада нас, на жаль, не чує.